Закарпаття – один із чотирьох регіонів з найбільшою кількістю скарг на електропостачання, хоча інфраструктура краю і зазнала найменше руйнувань. Аби перевірити ситуацію у енергосистемі регіону, голова Державної інспекції енергетичного нагляду України Руслан Слободян після Київщини та Одещини прибув з робочим візитом в Ужгород. Каже, справедливий розподіл у пріоритеті. Назвав основні порушення із боку Закарпаття обленерго. Споживачів Закарпаття цікавлять, як і самі перерви в електропостачанні, як такі, оскільки багато споживачів мають електроопалення і, відповідно, стає питання, як обігріти свої домівки. Але найбільш болюче питання споживачів хвилює саме питання справедливого розподілу цих лімітів. Люди абсолютно нормально розуміють, коли світиться лікарня чи якийсь подібний заклад життєзабезпечення, але нерідко буває так, що на цій же ж лінії також знаходяться і інші споживачі, які автоматично не підпадають під відключення. Ну, це викликає певне нерозуміння. В цьому плані будемо спільно з обленерго дивитися, чи все-таки є технічна можливість розділити, відділити критичну інфраструктуру. Тоді інші споживачі будуть попадати під графіки навантаження на рівні з усіма, але разом з цим це і знизить навантаження на всіх решту споживачів. Тобто в середньому ситуація трохи вирівнюється. Це вже друга перевірка обленерго краю. Перша була у грудні. У результаті інспекції складені приписи та встановлені строки усунення зауважень до 10 лютого. Обговорено багато питань змістовно. Є певні напрямки, по яким треба працювати. Робота наша чекає наперед. Все організуємо, зробимо. Ну, я думаю, ми справимося з тими задачами, які нас чекають у майбутньому. Також проаналізували і назвали основні причини скарг у закарпатців. Як серед побутових споживачів, так і з боку бізнесу. Пов'язана із схемами лінії електропередач, де певні лінії з тих чи інших причин не відключались. Там або знаходилась якась критична інфраструктура, а з нею і інші споживачі, або якийсь і бізнес. Чому у нас сьогодні стало питання так, що бізнес повинен все-таки взяти також на себе частину цього тягаря. І якщо вже підприємство експортує свій товар у Європу і там продає його за європейськими цінами, то, ну, напевно, логічно було б, щоб електроенергію собі також купувало там за європейськими цінами. Враховуючи специфіку закарпатського бізнесу, де чимало підприємств працює з Європою, за роз'ясненням механізму імпорту електроенергії та консультаціями можна звертатися до Департаменту економіки у Закарпаття Обленерго, йшлося на зустрічі. Створений Міністерством економіки і Кабінетом міністрів України механізм імпорту для підприємств, які є бюджетоутворюючими, як для нашого області, так і для нашої країни, щоб вони могли передавати електроенергію в Європейському Союзі. Дійсно, ціна буде відрізнятися, але ця ціна буде набагато вигіднішою, ніж придбавати електроенергію, яка генерується з дизельних інфраструктурних комплексів. І вона дасть змогу підприємству мати електроживлення стабільно, постійно протягом 24 годин. І дасть можливість більш стратегічно планувати роботу цих підприємств. Очільник обласної ради резюмував, основна причина проблем у енергетиці краю – це війна. І попросив закарпатців на це зважати. Ми маємо напружену ситуацію в Закарпатті, ви це знаєте. Це реакція населення, це якась певна була невідповідність до першого числа. З режимами відключення і включення з іншими регіонами нашої держави. В цьому є своя причина, звичайно, і я би хотів, щоб ми деякі міфи розвіяли. Ми не простий регіон, а регіон з певною специфікою в регіоні, де практично 1/4 частина населення – це внутрішньо переміщені особи. 25% у нас виросло споживання лише виключно з-за цього. У нас є релоковані підприємства, які ми вивезли з території України, і вони самі релокувалися, щоб зберегти технологію виробництва, зберегти сам продукт український. У нас релоковані різного роду музеї, які ми повинні зберігати їхні цінності. І це все додалося до нашого загального споживання закарпатського. Попереду морози, тож обговорили можливість максимального збереження тепла у домівках та установах і підприємствах.